Доброго ранку, шановні глядачі. Я Марина Задерко та Віктор Сидоренко. Сьогодні спробуємо доступною, зрозумілою мовою пояснити вам ситуацію, що відбувається зараз в світі і в Україні, зокрема. Тому що з вами програма «Лікар знає». Але, Мариночка, я думаю, що я навіть не буду анонсувати сьогоднішню програму, тому що, враховуючи, що дві години тому розпочалось пленарне засідання Верховної Ради України, яке присвячене тільки одному питанню. Всі програми по телебаченню, всі програми по радіо, принаймні те, що я слухав вчора, позавчора і сьогодні, вони присвячені одному – коронавірусу. А чого ми з тобою домовились сьогодні зустрітись з нашими поважними гостями? Тому що, чесно кажучи, протягом оцих двох днів мені досить багато приходилось чути самих різноманітних думок, версій, методів лікування, протоколів, запобігання, носіння маски чи не носіння, миття рук, не миття рук, карантин, не карантин. І от в цьому повинні розібратись дійсно професіонали для того, щоб наша програма, на відміну, до речі, від інших, була абсолютно не фейковою на 100%. Дякуємо вам, Віктор Михайлович. Це дійсно дуже важливо, тому що, окрім того, що з'являються різноманітні історії в медичних колах, то якщо зайти найстрашніше, що не в медичних колах, так, то в соціальних мережах це взагалі жах. І дійсно на телебаченні зараз дуже багато різноманітних інформацій. І мені дуже смішно, і інколи боляче, коли інколи страшно, коли різноманітні політологи чи то співаки починають розповідати людям, як діяти в тій чи іншій ситуації. Так, це ми не такі. Ми не такі, так. Ми сьогодні дійсно запросили компетентних експертів. Друзі, тож лишайтеся з нами. Сьогодні говоримо саме про коронавіруси. До нас завітали кандидат медичних наук, доцент кафедри інфекційних хвороб та імунології НМАПО імені Шупика, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації дитячої імунології Юрій Степановський та лікар-педіатр приватної клініки Віталій Філончук. Доброго ранку, шановні експерти. Ми раді вітати вас в нашій студії. Отже, питання карантину, так, зараз, ну, власне... Давай з чого і почнемо. Так, я пропоную, тому що дуже багато щодо цього також є людей. Ну, тобто, коли нічого нібито не робили, люди казали про те, що от нічого не робимо. Зараз почала влада діяти, так. Ну, вже знову ж дві думки. Навіщо зробили? І якщо зробили, то чому так пізно? От, я не знаю, я думаю, що почнемо все-таки з інфекціоніста. Як ви вважаєте, чи необхідний карантин, чи вчасно він призначений, як це можна сказати правильно, і чи в достатньому обсязі? Ну, звичайно, карантин потрібен, тому що з тої позиції, що вірус, новий коронавірус, так як про нього немає лікування, то єдиним таким ефективним методом з боротьби з цим вірусом буде ізоляція і самоізоляція, в тому числі карантин. То максимально роз'єднати всі контакти, щоб унеможливити передачу і поширення цього вірусу. Тому принаймні утруднити передачу вірусу. Значно утруднити. Це... І тому такі заходи, як от то, що сьогодні застосовується на рівні держави, на рівні президента, кабінету міністрів, Верховної Ради, це потрібно. Я вчора, до речі, знаходила таку інфографіку. Знову ж таки, дуже складно, не завжди можливо перевірити джерело, тому що, ну, ми ж говорили про те, що зараз дуже багато. Раніше казали, в газеті написали, і ми вірили абсолютно беззаперечно. От, і там йшлося про те, що яка країна в який час зреагувала вчасно. Так, ви певне, що також бачили. Так, і от йшлося про те, що от в Італії, до речі, зреагували набагато пізніше. І от зараз, знаєте, прозівали трошки. Так, прозівали. Мені здається, що ми все-таки не прозівали. От як ви вважаєте, знову ж, як інфекціоніст, початок, принципово кажучи, це в нас було тоді три пацієнти, мені здається, да? Коли вже почались перші заходи щодо об'явлення карантину. Як ви вважаєте? Ну, тут важко сказати, прозівали, не прозівали. Зробили це вже правильно. Тому що є випадки, які діагностуються, є ситуації. Щодня ситуація, яка змінюється, відповідно, щодня змінюється реакція. І то, що було місяць тому, то, що було два тижні тому, і то, що п'ять днів тому, ситуація відрізняється. І тому кожна країна на своєму рівні, маючи статистику, маючи аналіз даних, застосовує певні дії. І знову ж таки, вони керуються не просто так, вони користуються рекомендаціями Всесвітньої
Організації охорони здоров'я, і на основі того приймається рішення. Яка вона координує, да, всі ці? Звичайно, тим більше, як би не було, от наші структури, Міністерство охорони здоров'я, вони тісно співпрацюють з міжнародними організаціями, і їхні рішення опираються на те, що робиться у світі. І ці рішення можуть мінятись, принципово кажучи, кожного дня, тому що от у нас з Мариночкою є, на превеликий жаль, такий неприємний приклад. У нас була минула програма, і ми в програмі анонсували, що, слава Богу, в Україні ні одного випадку захворювання на коронавірус немає. Програма закінчилась об 11 годині ранку. Ми вийшли з студії і нам сказали, що поки йшла програма, за 5 хвилин до закінчення оголосили про те, що є вже перший пацієнт. І от на сьогоднішня статистика, коли я їхав на програму, я чув про те, що зафіксовано 7 доведених випадків коронавірусу, з них 3 завезених з Польщі, Італії, Франції, і 4 – це ті, що передавались уже всередині нашої країни. І це, до речі, одне із свідчень того, що наша програма йде в прямому ефірі, так, і ми аналізуємо те, що є на сьогоднішній момент, на цю хвилину. Так, тож я думаю, що доцільно буде сказати нашим глядачам, щоб не хвилювалися з приводу певних змін, які відбуваються і на законодавчому рівні, що, мовляв, от, нібито як зранку сказали одне, а до вечора все змінилося, тому що дійсно ситуація набирає обертів, і це абсолютно нормально. Це, на жаль, нормально. На превеликий жаль. Мені просто цікаво, знаєте, що, знову ж таки, є така інформація, що, мовляв, йдеться не про те, щоб зберегти власне, від захворювання все населення, а щоб хоча б трішечки зменшити наплив цих людей, які хворіють, тому що, от, до прикладу, якщо говорити про Великобританію, вони кажуть про те, що вони хочуть закрити на карантин тільки вікових людей, мовляв, що 80% населення, скоріш за все, перехворіє на коронавірус. Це буде так званий імунітет колективний, так? І, знову ж таки, і вже тоді можна випускати на вулиці вікових людей і колективний імунітет спрацює. З коронавірусом реально колективний імунітет, ми можемо про це говорити? Бо був же ж також зафіксований нібито повторного зараження. Про колективний імунітет варто говорити, тому що це інфекція вірусна, вона є нова. На сьогоднішній день цей вірус був невідомий. Вважається, що він мутував, тому що цей вірус може циркулювати як серед людей, так і серед тварин. Мутація сталася, новий вірус, і люди не імунні. Відповідно, він легко... Тобто взагалі імунітету немає, так, проти цього. Але людина може перехворіти і отримати імунітет, як і після будь-якої інфекційної хвороби, після вірусної інфекції. І коли є прошарок людей імунних, поширення вірусу буде ускладнюватися, однозначно. Угу. Пане Віталію, скажіть, так, будь ласка, серед ваших пацієнтів, я так розумію, здебільшого, так, це маленькі пацієнти і їх батьки, які зараз, я більш ніж впевнена, також, ну, підвищене хвилювання в них, які найрозповсюдженіше питання вам ставлять? Ну, те, що коронавірус з'явився в Україні, це було лише питання часу. Тому що з мобільністю людей на сьогоднішній день це було лише питання, коли він з'явиться в Україні, але він з'явиться однозначно. І він з'явився, те, що очікувано. А що стосується карантинних, я так трошки повернусь. Дуже добре, що держава швидко зреагувала на цю ситуацію. Тому що дійсно обмеження масових заходів – це надзвичайно ефективний метод. Що стосується дітей, або що стосується думки тієї, що можна взяти лише там дорослих або старших людей. Тобто деякі вікові. Так, так, це не є правильно, тому що ми не говоримо про те, що на коронавірус хворіють лише дорослі або там старші люди. Хворіють всі. Питання в тому, наскільки люди наскільки люди можуть захворіти, наскільки захворюваність поширена в тих чи інших вікових групах. Тому старші або дорослі люди, вони є групою ризику. А діти, відповідно, хворіють мало коронавірусом. Але, відповідно, вважаючи на ситуацію і на карантинні методи, це дуже бентежить батьків, і, відповідно, вони дуже турбуються за своїх дітей. Тому дуже багато запитань, дійсно, чи хворіють діти на коронавірус, наскільки важко хворіють діти на коронавірус, і також питання ще, чи може передаватись, і чи правильно, що зробили карантин. То однозначно відповідь, що карантин правильно, тому що...
Тоді наступне запитання з приводу, знову ж таки, карантину. Я от вчора буквально бачила пост в Фейсбуці, коли, значить, щасливий тато виставляє фотографії, там багато діточок граються на дитячій площадці і кажуть про те, що от, власне, карантин, прекрасно, діти на свіжому повітрі. Тож давайте, можливо, ще раз пояснимо і батькам в тому числі, що означає карантин на даний момент. Я не закликаю, звичайно, виключно закритися в квартирі і сидіти, але з приводу якихось дистанцій і тісного спілкування. І, до речі, я хочу доповнити це питання. Я чув, що одним з чинником поширення коронавірусу в Італії є, так би мовити, національні традиції. Так, як і у нас, до речі, в Україні, там, де бабусі і дідусі опікуються своїми онуками. Об'явили карантин, і діти поїхали куди? До бабусів і дідусів. І, можливо, привезли цей коронавірус туди, а дідусі і бабусі якраз є отим контингентом, який хворіє більш тяжко, і летальність серед цієї групи більш важка. Тобто тут треба бути дійсно зваженими. Отже, да, до речі, правильно, а що таке карантин? Ми так говоримо, карантин, і всі, ніби ми всі знаємо. От конкретно, щодо дітей, скажімо, пане Віталій. Потрібно чітко розуміти, що карантин – це не канікули для дітей. Так, як, так, як розуміється, більшість, до речі. В реалії сьогоднішнього часу. І не відпустка для дорослих. Так. І треба це чітко розуміти, тому що це захід, який спрямований на певну дію. І він має дати певний результат. Якщо нічого не зміниться, і діти, відповідно, будуть відвідувати якісь скупчення дітей, наприклад, це дитячі кімнати різноманітні, або мати об'єднувати, так, ігрові клуби, об'єднуватися в групи, це не має сенсу, тому що ми запроваджуємо карантин для того, щоб роз'єднати. Дійсно, при тісному контакті ризик захворіти на... Тісний контакт, зразу уточнюйте. Рекомендації є, що має бути відстань 1 метр. Це рекомендація, і навіть ми зараз бачимо по країнам, які ввели більш жорсткіші міри, навіть в магазинах є розмежування лінії, де люди в черзі стоять на відстані не менше метру. Так, як ми в американських фільмах бачимо, do not cross, ця стрічка. Я вчора був в одному з медичних закладів, і от там, де диспетчера, ті, що постійно спілкуються з пацієнтами, вони на відстані 1 метра, вони просто огороджені цією стрічкою. І мені дуже цікаво, мені здається, в Іспанії я бачив, як з дітьми ходять. Там не ходять за ручку, а дитинка за такий канатик тримається, на ручці в неї така петелька, вона тримається, 1, 2, 3, і няня йде, і за нею вони як качечки отак йдуть. До речі, можливо, це один... Із метром. Так, між ними повинен бути 1 метр, це ми вже знаємо. Тому оця відстань має зберігатись, тому що при чханні або при каші... При розмові. Є, так, при розмові може людина контактувати і заразитися відповідно інфекцією. До речі, Мариночка, бачиш, як ми правильно сидимо? Це все, так, подивись, прекрасно. Да, абсолютно. Зберегли всі рекомендації. Так. Скажіть, будь ласка, а знову ж таки, дуже багато різноманітної інформації про те, скільки зберігається вірус на тих чи інших поверхностях. Знову ж таки, якщо йдеться саме про дітей і дитячі площадки, які іграшки, знову ж таки, іграшки в тому числі. Ці лазілки так, всякі. Ну, я просто собі уявляю матусю, яка з дезінфікатором починає обробляти. Я бачу, Мариночка уявляється абсолютно. Ну, це так, це реально. Але дійсно, ну скільки часу? Чи є, зрештою, якась офіційна інформація, точна інформація? Чи потрібно дезінфікувати матусі там всі предмети, до яких, а ми ж розуміємо, просто дитина, так? Ну, дуже складно дитині заборонити торкатися там до тих чи інших предметів, якщо йдеться там про дитячі там войдалки чи щось інше. Ну, саме основне, нам краще обмежити ось такі якісь певні місця, де дитина тісно контактує з предметами. У нас не є жорсткі обмеження в плані прогулянок на вулиці. Ми можемо гуляти на вулиці, але ми можемо не контактувати з певними предметами. Можемо просто прогулятися на вулиці, пройтися, походити парком. Це буде краще, ніж піти в ті місця, де дитина матиме контакт. Але, на щастя, коронавірус, він в зовнішньому середовищі живе недовго. Це плюс великий. Тому це, звичайно, дуже великий плюс в плані поширення. А те, що, на що ми можемо повпливати і на що потрібно повпливати, це, звичайно, обробка рук спеціальними антисептиками після контакту з певними предметами. Особливо, якщо це предмети в закритих приміщеннях,
предмети, де є великий потік людей, то звичайно, це контактність велика. Доречно буде сказати, що гарно, що обмежуються заходи по відвідуванню там метро, або воно взагалі закривається, тому що є певний контакт поверхонь, і прохідність цих місць дуже висока. В нас немає культури чхання або кашляння. Часто люди кашляють або чхають просто в долоню. Зараз абсолютно інші критерії інтелігентної людини. Звичайно. Да, вона може неправильно говорити, але якщо вона правильно чхає, то це дійсно це інтелігентна плюс, людина. Так. Речі, пане Юрію, якщо вже зачепили тему метро, знову ж таки, коли ми робили програму там 3 березня, так, про це навіть не говорили. Вірусологів говорив про те, що метро – це, в принципі, одне з таких лояльних місць для переміщення, тому що там протяг. Да, до речі, Марина задавала, я згадав, ти задавала це питання. Він каже, метро якраз не так страшно. У маршрутці повітря стоїть. Так. Зимою не відкриті вікна, а в метро, хотів сказати в метро, постійні протяги, і отам... Ну, зважаючи на наші маршрутки, там теж протяги є. Але метро більш небезпечне контактною передачею, тому що хтось покашляв, хтось чхнув собі в долоню і потримався за поручень. Пройшло пів-дві хвилини, він перемістився по вагону, хтось зайшов знову, взявся рукою. Ну, тобто тут такий більш контактний метод дійсно. Те ж саме стосується саме вхідних дверей, коли... Великий потік, особливо зранку людей. Люди буквально там через кожні 2 секунди або секунду заходять і торкаються руками двері. Тому ну і відстань, ви говорили про метр, так. А той, хто їздив в метро в годину пік, я думаю, що там іноді навіть 10-15 сантиметрів, і це вже буде... менше. Навіть менше. Менше, навіть менше. Пане Юрій, скажіть, так. Будь ласка, от... Пан Віталій нам сказав, що це не канікули. Ви доповнили, що це і не відпустка. Не відпустка. От що, як ви, фактично, як ви бачите? От якщо брати дорослих осіб, так. Це є карантин. Так? Ви бачите, ми їм, розділили. Їм не рекомендовано при можливості не ходити на роботу, але ж мова не йде про те, щоб не працювати. Тому що зараз є безліч способів працювати на відстані. До речі, так, як ми зараз. Ми працюємо на відстані від наших глядачів. Мова йде про те, що деяку роботу можна виконувати і вдома, не ходячи при тому на роботу. За допомогою комп'ютера, за допомогою інтернету, допустимо, в своїй професії також є викладачем. Угу. І це та сама задача стоїть між нами. Ми маємо курсантів, які зараз не ходять на заняття, тому що карантин, і ми забезпечуємо роботу з ними дистанційно. Вони займаються або через Skype, через інші методи спілкування. Ми даємо самостійну роботу додому. Якісь ми розсилаємо тести. Ми розсилаємо завдання через імейл. Ми отримуємо відповіді. Ми таким чином на даний час, коли в країні і в світі форс-мажор, таким чином ми забезпечуємо роботу. В тому числі будь-яка інша професія при можливості це треба робити, забезпечувати дистанційно. Я думаю, що важливо, щоб це почули, власне, і керівники саме, тому що якщо йдеться про людей... Я думаю, що людей, це головне, щоб це почули так, керівники. Тому що люди, можливо, і не проти, тому що, ну, менш за все, людині хотілося б залишатися вдома і залишатися без заробітної плати. Тому що якщо там про Італію, знову ж таки, не знаю, наскільки фейк чи не фейк, мовляв, комірне перенесли на пізніше, вони можуть собі дозволити заплатити ще в якійсь країні там з податками. В Україні я чув, що сьогодні якраз голосувався закон щодо відмінення оцієї пені, якщо ви вчасно не заплатили. Додаткові канікули. Да. Ви знаєте, я от вчора дуже багато чув, в країні нічого не робить ні уряд, ні Верховна Рада. Те, що я почув сьогодні, я думаю, що ми дещо іноді навіть випереджаємо західні країни, тому що, да, до речі, коли говорять, що в Китаї вдалося приборкати цю пандемію. Кажуть, що от якраз, ну, диктатура – це так, не зовсім диктатура, але такий так, жорсткий режим, на відміну від демократичної, навіть сверхдемократичної Італії і Франції. Там, де оці міри, вони сприймаються як наступ на твої права людини, на право пересування, спілкування і так далі, і так далі. Тобто це, ну, військове положення, це не зовсім правильно, але я думаю, що це можна десь якоюсь мірою порівняти, де ворог – це не ворог, а це
бактерія, вірус або ще що-небудь. Знову ж таки, здається, в Німеччині штрафи будуть виписувати людям. Всюди виписують. І, до речі, сьогодні була, бачите, я обізнаний, тому що я їхав дуже далеко сюди на програму і слухав десь 1,5 години радіо до кримінальної відповідальності, якщо ти порушуєш карантин. Я, до речі, бачив дуже неприємний для мене сюжет з сусідньою з нами Росії. Там, де жінка, яка була, перебувала на карантині, вона самовільно, я думаю, ще багато людей його бачили, вона самовільно покинула це місце самоізоляції, її силовим методом туди повернули, і дуже велика дискусія розвернулась в пресі про те, що це наступ на права людини і так далі. Я вважаю, що це не наступ. Це наступ на права інших людей, якщо вона наражає їх на небезпеку. Бо сьогодні я, до прикладу, їхала громадським транспортом на роботу. Мужня жінка. Так. І я, до речі, вчора провела такий цікавий соціальний експеримент для себе. Я вперше вдягнула маску. Ми про це ще сьогодні поговоримо. Обов'язково. Так, я живу за містом. І коли я зайшла до маршрутки, вона була так, в принципі, було багато людей. Так. Я єдина людина була в масці. Я сіла на останню сідушку. І біля мене було два порожніх місця. Так, люди просто не захотіли поруч зі мною сідати. І насправді я до цього психологічно була готова, тому що для мене це був такий цікавий виклик, щоб зрозуміти, як реагують люди. Але насправді психологічно досить неприємно відчувати себе от... Ізгой, да? Так, ніби так і є. Щодо масок, тому що, знову ж таки, спочатку говорили про те, що виключно люди з симптомами мають вдягати маски. Потім йшлося про те, що якщо маска, то N95 чи як вона там правильно називається, респіратор. Намордничок такий. Потім вже сказали, що будь-яка маска, тому що вірус, коронавірус, ця молекула, вона, мовляв, така величенька, і навіть через звичайну маску вона не пройде. Так. Що ви скажете цього приводу, пане Юрій? Чи потрібно зараз маска? Я думаю, що в даному випадку треба слідувати чітко рекомендаціям ВОЗ, в першу чергу, рекомендації Міністерства охорони здоров'я і рекомендації Центру громадського здоров'я України. І стосовно носіння масок, чітко показано, що якщо людина є здоровою, носіння маски їй не потрібно. Якщо маска має бути кимось вдягнута, то це медичний працівник, який працює або з хворим на коронавірус, або з хворим на підозру на коронавірус. Або ж якщо особа, чи будь-яка особа, яка має симптоми респіраторного захворювання, щоб не поширювати цей вірус. Тому що маска закриває рот, закриває ніс, лише залишаються очі. Очі, так. І, до речі, то, що окулярчики носите, можливо, ви розказуєте вашу історію, коли ви їздили в маршрутці в масці. Подумали, що я з симптомами. І, напевно, люди обізнані, прочитали, що маску носить людина, яка має симптоми. Вони вас сприйняли як хвору. Так. І через то не хотіли б ви знаєте, пане Юрію, так я чому це і зробила, цей соціальний експеримент? Тому що, знову ж таки, я дуже багато зустрічала людей без масок, які чихають, в яких нежить, там, які підкашлюють. І я думаю, а чому ж вони не вдягають маску? Тому що дійсно ліпше зробити вигляд, що ти здоровий, аніж таке клеймо, знаєте, на себе повісити одразу у вигляді маски. Але знову ж таки, якщо говорити, як логічно, от я собі думаю, все одно ж зменшується шанс, якщо хоча б вже рот і ніс закрив. Зменшується шанс, але слід пам'ятати, що це не є найбільш ефективний метод не заразитися. Але це не шкідливо ж, якщо в приміщенні. Давайте так, на вулиці маску, здоровій людині на вулиці, якщо немає близького контакту. Як мінімум це не шкідливо, але ми бачимо масу картинок в інтернеті, хто вдягає коробку на голову, хто вдягає пластикову пляшку на голову. Є такі речі, про які навіть не хочеться згадувати ефірі, що вдягають. Ми вас всього-навсього про маску запитали. Маю на увазі, що є рекомендації, їх треба слідувати. Тому що зараз можна вигадувати, придумувати все, що завгодно, але такі речі, вони тільки якось сіють... Паніку, і знову ж таки, ми розуміємо, ціна на маску. Незрозумілі речі. Добре, я щодо маски, я ще чув таку... Ну, ми знаємо, що повторно маску використовувати. Знову ж таки, я ще хочу додати. Будь ласка. Історія з масками. От людина вважає, що вона буде купляти маску, але ми бачимо, що сьогодні робиться. Маска, яка коштує копійки, вона сьогодні в 10 і в 100 разів дорожче коштує. Чому? Тому що змітають. Я працюю в лікарні, і в нас пацієнти крадуть з посту маски. І це не чують тільки в нас.
Розумієте? Я бачив це... раніше, коли не було цієї епідемії, маски стояли в коробках. Так, просто вони нікому не потрібні. Маски, ну, наші мені та маска. Повинні використовуватися виключно за призначенням, а не так, як хтось цього хоче, тому що це тільки додає паніку в суспільстві. Ще також є певні правила використання масок. Якщо ми маску вдягнули, звичайну маску хірургічну, є термін її зміни. Тобто не більше 2 годин людина може носити цю маску. Ми не слідкуємо, і люди, можливо, не до кінця знають, скільки її потрібно носити. Вони можуть носити цілий день, тим самим ще більше нашкодити. А потім ще надіти другою стороною. Чиста сторона. Я більше того скажу. Ми також говорили про це, але особи, які працюють, допустимо, аеропорти, вокзали, працівники, їм також рекомендовано. Вони постійно контактують. Тобто там, але це трохи інша категорія. Там, де є вірогідність. Про маску така маленька історія. Я вчора просто стала її свідком. Точніше, мені про це розповідали, що от маска зараз коштує дуже дорого, і я її використала, потім попрала, і хочу використати. Ні, це звичайно, ця хірургічна маска. Я, чесно кажучи, не знаю, як це можливо взагалі в принципі попрати, так випрати цю маску. Але є, ну і знову ж таки, оці приколи, міняю маски на квартири в Києві. Ну, я чув, що от маску один, до речі, з наших колег, публічний лікар, він сказав, що я, можливо, зараз скажу крамольну річ, але вірус гине під дією температури. Якщо обробити маску парогенератором, я не знаю, чи правильно я сказав, таким термопаром, то принципово, це не бажано, але принципово кажучи, її можна використати ще раз. До речі, те, що пан Віталій сказав, що такий масочний режим, він в лікувальних закладах практикується вже досить давно, практично кожну зиму він практикується, і в деяких лікарнях роблять абсолютно, коли використовували отакі разові маски з марлі, їх фарбували в різний колір. І ми знали, що з 9 до 12 всі повинні бути в зелених масках, з 12 до 3. Тобто контроль, так би мовити, автоматичний відбувався. Спростити контроль. Тобто тут не треба питати, ти замінив маску чи ні? Подивився, якщо він в 12.05 в рожевій масці, значить, він цього не зробив. Він не зробив, або зробив, в залежності від того. І, до речі, накладались... Я пам'ятаю добре, накладались штрафні санкції, якщо людина, бачите, навіть тоді, коли не було такого карантину, навіть тоді застосовувались отакі, ми їх тоді вважали драконівськими методами. Тепер ми бачимо, що це абсолютно обумовлено, і це все абсолютно правильно. Я ще трішечки про маску хотіла поговорити. Знову ж таки, якщо йдеться про те, що зараз вже в Києві зафіксовано 2 випадки, і ми не знаємо насправді, з ким контактували ці люди, і хто поруч з нами сидить. Епідеміологи, правда? Епідеміологи вже знають, я думаю, відсотків 60 людей. З ким контактували, так? Ви знаєте, я один раз, Маринчика, мені прийшлось стикнутися з епідеміологом. І, чесно кажучи, я думав, що до мене в палату прийшов слідчий. Тому що, скажіть, а де ви були з такої до такої години, з такої до такої? Але потім я побачив результат, тому що нас, тих, хто захворів однією тією ж хворобою в один і той же час, знайшли місце і джерело цього зараження. Так що епідеміологи... Вони знають, але ж ми поки що не знаємо. Ми знаємо, що залишаються зараз відчиненими магазини продуктові. І знову ж таки, мені здається, що поки що культура у нас оцього відстані метрової, ще вона на досить низькому рівні. І ці скупчення все одно будуть ще тривати деякий час. Я не знаю, хіба що керівництво безпосередньо цих магазинів якось спробує людей... Вони повинні закупити оці возики довжиною 1 метр. І коли ти стоїш в черзі, ти автоматично маєш оцей... Так, і от тема з маскою. Якщо ми не знаємо, поруч з нами людина там захворіла чи ні, чи має сенс вдягати цю маску, і чи має сенс зараз куповувати, бо зараз вже йде мова, якщо маски дорогі, давайте купувати бинти та марлі і шити ці маски. Знову ж таки. Бачите, Мариночка все одно підведе вас до тієї думки, що маску носити варто все-таки. Все-таки нам потрібно повернутися до того, що рекомендую. І де правильно використовувати маску, де можна її не використовувати. Тобто, до речі, оце де її можна не використовувати? Її можна не використовувати на вулиці, на відкритому повітрі, і якщо людина не хворіє. Це ось
ті стани, коли можна не використовувати маску. І це допоможе зберегти ваш бюджет, до речі. Тому що у нас на таких речах часто спекулюють і те, що ми бачимо на сьогодні. Я додам, що так само є позиція, що не контактувати з особами, які мають ознаки респіраторного захворювання. Оце саме важливо. По-друге, маска не буде захищати від того, що людина до чогось торкається, а потім торкається свого обличчя. Тому з масками, я вважаю, що паніка, елемент паніки є. Окей, тема закрита з масками. Це не найбільш ефективні методи профілактики незараження. Коронавірусною інфекцією. Якщо ми бачимо, що людина має якісь певні симптоми, не обов'язково це коронавірус, може бути звичайна респіраторна інфекція або грип, не контактувати. Це найкращий метод, який ми можемо профілактувати. Мариночка, ти повинна сказати спасибі людям, які тебе оточували в маршрутці, що вони не сказали, пані, будь ласка, вийдіть. Я майже до цього була готова морально. Так, рухаємося далі. Дезінфекція. Знову ж таки, величезний попит. Дуже багато різноманітних довкола цього також історій точиться. Про те, що вже там люди і самотужки почали робити різноманітні ці дезінфікатори. Розкажіть, які є альтернативи, знову ж таки, тому що поки що дійсно в аптеці дуже складно знайти, а якщо це можливо, то коштують вони просто величезні гроші, якщо йдеться там про величезні гроші за маленький об'єм. Так, чи є якісь альтернативи того самого дезінфекції? В першу чергу, проблема того, що людина своїми руками торкається обличчя. Ви на мене так засуджуючи. Я побачив, що я так почухав, ви так подивились. Є певні мимовільні рухи. І це нормально? Так, це нормально. Ви знаєте, але це я треба вчора, вибачте, в одній з програм сказав, що людина торкається. Мені сказали, що тільки хвора, психічно хвора людина торкається свого обличчя, так би мовити, підсвідомо. Я сказав, що це абсолютно нормально. Кажуть, що приблизно тричі на хвилину ми торкаємось. Хтось порахував, розумієте? Так. І так виходить, що за день людина тисячі разів торкається свого обличчя. Неможливо не торкатися, але хоча б обмежити, хоча б скоротити втричі. Це раз. Тобто не торкатися. І тоді, якщо не торкатися, навіть якщо руки брудні... Скажіть, як не торкатись? Дайте пораду. Друге. Самоконтроль. Є, да, самоконтроль і потім миття рук. Мова ж не торкаєшся, але чистими руками. Мова не йде лише про антисептики, які мають місяць спирт в собі. Мова йде про звичайну проточну воду. Мова йде про мило. Механічне змивання. Механічне змивання. А все-таки вода, крани, щоб помити руки, вони доступні фактично скрізь. Чи це є магазин великий, там можна руки помити. Зараз там ресторани, кафе закриті, але і там доступно, вдома доступно. І завжди можна цю можливість знайти. З милом. Слухайте, а колега повернулася буквально днями з Іспанії. Вона каже про те, що там ніхто не ходить в масках, але всі ходять в рукавичках та в шапочках. І я вчора, спілкуючись з подружкою, кажу, ну з рукавичками нібито більш-менш зрозуміло, так? А шапочки навіщо? І вона мені каже, а якщо вірус залишається на волосці? Тому що, по суті, ми знову ж таки прийшли, помили руки, вмилися, а волосся... Стосовно, я додам про рукавички, тому що цю інформацію шукав. Але от якщо брати ВОЗ, то не рекомендую рукавички як захист не поширювати інфекцію, тому що все одно тими рукавичками буде людина торкатися. Пане Юрій, сьогодні одна з депутаток виступала в масці і в рукавичках. Я не буду називати її прізвище. Воно дуже відомо, але... Ну, знову ж таки, цього недостатньо, на жаль. Не обмежує контакт. Не обмежує контакт. Стосовно волосся, це, ми говоримо, вірус не стійкий у зовнішньому середовищі, розумієте? І, звичайно, що певний час там може перебувати вірус, людина торкається волосся, потім знову ж таки обличчя. І знову ж вертаємося до початку. Не торкатись обличчя, мити руки, дезінфікувати, змивати. До речі, жінки, дійсно, от у вас підсвідомує цей жест, ви весь час... Мені він не знайомий. Ви весь час поправляєте волосся. Ви знаєте, коли Марина сказала про шапочку, я сам навіть не подумав, ну навіщо ця шапочка? А щодо одежі тоді? Знову ж таки, вірус не є стійкий у зовнішньому середовищі. Він передається від людини до людини через крапельки цього слизу, який людина виділяє. І таким чином поширюється. Але він не може довго зберігатися на предмет. Тобто висохло? Так, фактично так. І от така порада практична, якщо можна тоді, для одежі. Це її вивісити на балкон, щоб вона провітрилась? Я можу сказати так, що якихось таких порад щодо як бути з одягом, я не знайшов, тому що ми шукаємо. Тому
І про взуття, знову ж таки, знайшла інформацію про те, що ми можемо на взутті, на підошві, власне, заносити в хату вірус, і, мовляв, якусь коробочку окрему для того взуття. І ми знову вертаємося до миття рук. І знову до миття рук, так. Тому що руки – це фактор передачі. Чи через одяг, чи через волосся, чи через взуття. Розумієте? І тому миття рук і пам'ятати про свої руки. Ну, я вчора, коли вийшов з супермаркета, бачив, в машині сидять молоді люди, дійсно молоді люди, ті, що зазвичай нехтують такими правилами, і вони так побризкали такою штукою, протерли абсолютно спокійно, та, і це сприймається абсолютно нормально. До речі, так, я дуже добре пам'ятаю, мені здається, N1H1 грип, коли тоді ми не соромились ходити в масках, в метро, в магазин і так далі, і так далі. Тобто це не сприймалось якимось таким дивним чином. І, до речі, я зараз в громадському транспорті дуже багато бачу молодих людей, які вдягають капюшон і піднімають оцей, ну, як гольф, я не знаю, що от сюди на рівень носа. Я думаю, що це має деякою мірою. Бажано, що... Знову ж таки, повернемося до того, що скільки людина носить цей одяг. Вона носить, як правило, це цілий день, або мінімум півдня. Якщо просто... Ні, ну цілий день, так, це правда, цілий день, це правда. Якщо цілий день закриватись однією тією частиною тканини, ну, ефективність. Знаєте, тим більше, тканина, вона має велику здатність пропускати. Лише... Добре, давайте зробимо коротеньку паузу. От я хотів запропонувати, тому що ми, принаймні, не поговорили, а що таке пандемія. Давай з цього почнемо після паузи. Так, лишайтеся, друзі, з нами, як жити, не хворіти. В такий складний час, можна сказати, і для світу, і для України, зокрема, лікар знає. Тож ми повернемося буквально за декілька хвилин. З вами програма «Лікар знає». Говоримо, друзі, звичайно, про коронавірус. Сьогодні. Про пандемію коронавірусу. І давай, от, Мариночка, почнемо другу частину програми, так, як домовлялись. Колеги, скажіть, будь ласка, а чим пандемія відрізняється від епідемії і крім іспанки? Були ще пандемії? Інфекція проникає до багатьох країн, до багатьох народів. Пан – все демос народ. Да? І не тільки багато країн залучено, а й інфекція поширена на континентах. Ми сьогодні рахували більшість країн світу. Більше 100 країн світу. Більше 100 країн світу вражені коронавірусом. Більше 100 країн, які повідомили вже. І плюс в поняття пандемії вписується ще таке, як відсутність колективного імунітету. А його зараз він відсутній. Відсутній. Далі в поняття пандемії вписується те, що відсутні ефективні лікарства і відсутня вакцинація. Яких немає при коронавірусі. Сьогоднішня ситуація, вона має абсолютно всі ознаки пандемії. Тоді я хочу зауважити з приводу ліків, тому що, знову ж таки, зараз в інтернеті шириться дуже багато різноманітної інформації про те, що знайшли вакцину – купуйте, знайшли ліки – купуйте. Вже навіть на телебачення запустилися реклами тих чи інших медичних препаратів, які змушують вас вірити в те, що цей препарат допоможе від коронавірусу. Будь ласка, шановні лікарі, поясніть вкотре нашим глядачам, чи існує? На сьогоднішній день ліків проти нового коронавірусу, коронавірусної інфекції, не існує. Лікування є симптоматичним. Були спроби призначення деяких препаратів, які мають активність проти ВІЛ-інфекції чи інших противірусних препаратів, у важких пацієнтів. Але щоб судити про їх ефективність, даних недостатньо. Це буде робитися згодом, коли буде весь аналіз результатів. І позиція сьогодні – ліків ефективних проти коронавірусу немає. Це до того, щоб повторити це ще раз, я думаю, запитати, а для дітей? Так само. Основне, що потрібно, щоб запам'ятали батьки, там, лікуючи своїх дітей, що на сьогоднішній день ліків не існує. Все, крапка. Тобто ліки, які вбивають коронавірус, не існують. Які є ефективними. Достоверно. Достоменно. Які впливають саме на вірус. Достовірно. Саме на вірус. Немає. Тому шукати щось або купувати щось і йти на поводочку усіх пропозицій немає ніякого сенсу і це неправильно. А щодо температури, знову ж таки, якщо я не помиляюся, у Франції так вийшла така стаття, мовляв, парацетамол можна для... Інший препарат не то, що не можна, він шкідливий при коронавірусній
при коронавірусній інфекції, яка протікає з високою температурою. От так буде точніше. На сьогоднішній день якісь підтверджених даних про цю теорію немає. Тому ми не можемо казати. Я думаю, що ми ще один фейк розвіяли. Тоді ще з приводу фейків про ліки. Ми говоримо про те, що нібито ослаблений імунітет має більше шансів підчепити цей вірус і в складнішій формі пережити це захворювання. А інколи, власне, знаємо і про летальні випадки. І знову ж таки, зараз вітамін С, ехінацея, там різноманітні імуномодулятори, імуностимулятори. Що ви скажете з цього приводу? Неефективно, одне слово. Бачите, абсолютно, щоб ти не запитав. Насправді нема про що говорити. Тому що неефективно. Вони неефективні і при інших вірусних інфекціях. В тому числі вони неефективні при грипі. Немає доказової ефективності. Препарат або з доказаною неефективністю, або з недоказаною ефективністю. Знову що є одним і тим же. Знову ж таки, приймаючи будь-який препарат, ми маємо задати собі запитання, для чого він нам потрібен. Якщо він ніяк не впливає на те, щоб захворіти або не захворіти, або якщо він не скорочує терміни хвороби, або не покращує стан при хворобі, сенсу абсолютно ніякого немає. Тим більше, що вони можуть мати побічну дію. Звичайно, алергічні реакції можливі. Перебіг, так. Або алергія, або так. Токсичні реакції, або звичайно. Ще щось. Передозування, великі дози. Або там часто це батьки називають ударними дозами, дають великі кількість вітаміну С. Ну, це ніяк не вплине на тривалість хвороби, ніяк не вплине на самопочуття дитини під час перенесення цієї інфекції, тому сенсу абсолютно ніякого. Тепле пиття, знову ж таки, зараз дуже багато про це говорять, що, мовляв, якщо от постійно пити там теплі компоти, то якщо навіть вірус і потрапив до організму, то є шанс, що ти його одразу там... Є позиція. Харчування повноцінне, здоровий сон і достатня кількість пиття. Це ті речі, які будуть допомагати людині. З точки зору покращення імунітету, це три такі речі. Заливати себе літрами теплий компот не потрібно. Людина має бути добре наводнена. Вона не повинна мати відчуття. Вчитель, коли я вчився в інституті ще, він завжди казав, при будь-якій інфекційній хворобі треба пити і пісяти. Це самий головний принцип для того, щоб ти виводив оті токсини, які... Коли ти вживаєш багато рідини, ти допомагаєш організму, і навіть при підвищенні температури краще вона знижується, якщо організм має достатньо рідини. А те, що людина має мати сечовипускання, це дуже важлива ознака, тому що це може нам сказати про зневоднення. Якщо сечовипускання стає дедалі рідше, ми маємо задати питання... Менша. Так, кількість менша, частота менша. Це може говорити про зневоднення. А у дітей особливо це надзвичайно серйозний стан. У дітей, кажуть, що у дітей це взагалі може бути дуже, ми говорили про ацетонемічний синдром, так, що так. Це дуже тонка грань, за якою треба слідкувати, і яку дуже бояться, до речі, лікарі-педіатри, тому що у дітей це, у нас, у дорослих, це трошечки більш стабільна система все-таки. Знову ж таки, пан Віталій, от з приводу, Віктор Михайлович щойно згадав, ацетонемічний синдром, і насправді зараз ніхто ж не відмінив дуже багато інших хвороб, окрім коронавірусу, ті, що й були, числі, да. Так, ОРВІ, грип і тому подібне. До речі, грип. От, так я хочу запитати спочатку про малюків, як діяти мамам в ситуації, знову ж таки, із грипом в тому числі, чи потрібно робити, тому що зараз йдеться про те, що зателефонувати своєму сімейному лікарю, він тобі зробить призначення, але знову ж таки, зараз дуже багато бідкаються на те, що, а як, мовляв, без аналізу крові, можна одразу розмовою по телефону, так, різноманітні призначення робити. Що ви скажете з цього приводу? Є чітка позиція, має бути лікарів. Є певні стани, які неможливо консультувати по телефону. І лікар для себе усвідомлює, що певні рекомендації він може надати на сьогоднішній день, а є стани, коли потрібно оглядати, без огляду ніяк. Тому в таких випадках лікар не буде призначати якісь або обстеження, або лікування. Він запросить все-таки на огляд. І це правильно. Такий маршрут має бути правильний. Звичайно, якщо є можливість попередньо зателефонувати до свого лікаря, це дуже добре. І ви можете повідомити про свій візит, навіть якщо ви захворіли. І тут важливо розповісти про всі симптоми і також свою історію розказати, чи були десь за кордоном. Тому що цим на сьогоднішній день можуть спекулювати і просто приховувати якісь закордонні поїздки. Або в Житомирській області. Або в Чернівецькій області. Тому що там вже є... Контакт оце ніколи не можна приховувати.
Що стосується інших інфекцій і інших захворювань, дійсно, ми не живемо зараз одним коронавірусом. Життя продовжується, діти, дорослі мають багато різних захворювань. Тому ми маємо в фокусі, звичайно, коронавіруса, але інші інфекції ми не випускаємо. Той же самий грип, який дуже схожий на коронавірусну інфекцію. І інколи можна просто... Тобто однакова клінічна картина? Майже однакова. Якщо додати, так... Дані статистики на даний час показують, що COVID-19, він летальність має мінімум в 10 разів більше від грипу. Тобто, якщо зі 100 від грипу гине близько 0,5 частина 1%, то дані показують, що від COVID 3-3,5. Але кількість захворілих на грип в сотні разів перевищує кількість захворілих на коронавірусну інфекцію. І виходить так, що в глобальних масштабах набагато більше буде летальних випадків від грипу. Але грип є чим профілактувати, є вакцини, є чим препарати, які лікують грип. І мова йде про те, що сьогодні дійсно відрізнити симптоми COVID і чи грипу фактично неможливо. Але людина навіть сьогодні ще може себе спрофілактувати. Піти і навіть зробити те саме щеплення від грипу, не дивлячись на те, що ми маємо сьогодні березень місяць, але ще грип не завершився у нас. Здається, 14 днів, так? Період, коли власне вакцина почне вже працювати. Приблизно. І це так само, мова йде про те, що ми не знаємо, скільки часу буде оця проблема з коронавірусом, скільки вона буде поширюватися, але є інші вакцини, які діти повинні робити належним чином. І мова йде про те, що якщо не потрібно робити зайвого візиту у клініку, але якщо цей візит необхідний для того, щоб там зробити планове щеплення, це також треба узгоджувати своїм педіатром. До речі, планове щеплення робити навіть в цей період, згідно з календарем, треба. Якщо є можливість, наприклад, у нас в клініці розділені потоки пацієнтів, є гостра сторона, на яку приходять тільки ті, хто захворів, є здорова сторона, куди приходять тільки здорові діти, і боятися чогось не потрібно. Зробити на рівні поліклініки. Звичайно. Зробити, абсолютно. Розмежувати. Чи, навіть так є, що є день здорової дитини. І про це треба пам'ятати, щоб за історію з коронавірусом ми не упустили чогось іншого. Є речі надзвичайно важливі. А коронавірус можна виявити тільки за допомогою тесту. Так. І, Мариночка, ти мені цікаву річ сказала, що якась країна, я от не запам'ятав, вона відмовилась від закупівлі тестів. Так. А у нас, навпаки, це закидають нашому... Дуже багато, знову ж таки, зараз людей, які бідкаються про те, що мені не зробили тест на коронавірус, мені не зробили. От знову ж таки, логістику ви можете пояснити цю? Мовляв, люди кажуть про те, що температура плюс 40, зробили на грип, не виявили. На інші вірусні інфекції не виявили, а на коронавірус не зробили. Насправді, якщо ми бачимо схожі симптоми грипу і коронавірусної інфекції, потрібно спочатку зробити тест на грип. Вірогідність того, так, що цей грип набагато вища, ніж коронавірус. Пане Віталію, але грип, знову ж таки, тест на грип – це H1N1, він зараз у нас? На сьогоднішній день тестується на грип А і на грип Б. Тому достатньо гарний показник. І вірогідність того, що все-таки людина має грип, набагато вища, ніж коронавірус. Тому тут важливо пам'ятати це. Інший момент – це те, що ми маємо знову ж таки задати собі запитання, для чого нам потрібен цей тест. Якщо дійсно стан пацієнта такий, що потрібно диференціювати або діагностувати, звичайно, тест потрібно робити. Якщо ми зробили тест на грип, він негативний. Але в усіх випадках, коли з'явилось покашлювання або підвищилась температура, або є якась загальна слабкість, робити тест на коронавірус всім не є правильно, це не раціонально. І знову ж таки, є рекомендації, кому вони показані. Так? Це особа, яка має респіраторні прояви, і вона повернулася з країн з високим поширенням, наприклад, з Італії. Тобто, можливо, контактна в нас. Так. Особа, яка контактувала безпосередньо з людиною хворою на коронавірус. Або особа, яка має ознаки респіраторної інфекції, і в неї важкість дихання, в неї виникає задишка. Оце ті категорії, які в першу чергу вони потребують. А якщо просто піднялась температура і покашлювання, зробіть мені тест. Самоізоляція, розумієте, людина захворіла, має ознаки респіраторної інфекції, яку неможливо відрізнити. Це грип навіть, чи це застуда. Вони відрізняються, але не завжди це можна зробити. Чи це ковід. Телефонуй своєму лікарю.
оцінив ситуацію по телефону. Загальний, в принципі, стан да, може бути вдома, немає ознак якихось загрожують, може бути вдома. Самоізоляція. Але ще хочу, якщо ми говоримо, от, така медична частина друга, згадати про те, що є категорії і групи ризику, що щодо коронавірусної інфекції. Це пацієнти, які мають хронічні захворювання. Це пацієнти, які мають вроджені імунодефіцити. Це пацієнти, особи літнього віку, які особливо старші 70-80 років. Це окрема категорія, тому що у них от, показник летальності може в рази відрізнятися від загального числа то, популяції. Тоді порада для цієї категорії людей, знову ж таки, навіть МОЗ зробила таку рекомендацію, картинка, слайдик, що встигаємо, не встигаємо показати, встигаємо. Що, мовляв, особливо, дійсно потрібно ізолювати. Старшого похилого віку, без потреби, нікуди не ходити, не контактувати, не їздити, бути вдома. Якщо вдома вони з кимось проживають, тоді молодші будуть їм допомагати там. Звичайно. Купити продукти, похід сходити в магазин, аптеку, саме обмежити. Максимально обмежити. Ну, тобто це дійсно серйозно, тобто це не те, щоб рекомендація. Саме сказати, що, допустимо, є пацієнти з хронічними захворюваннями, і часто вони йдуть в лікарню, щоб зробити якусь медичну маніпуляцію, щоб ввести, допустимо, ліки. Але коли є можливість це зробити вдома, то лікарі їхні, лікуючі, мають піти на зустріч таким пацієнтам і цю процедуру зробити от, не в лікарні, а вдома. Я дякуємо думаю, що наші вам, гості нас озброїли так, сьогодні. Так, пам'ятаєте, що про тест на коронавірус, знову ж таки, зараз з'являться дуже багато шарлатанів, які готові вам не будуть вірте. Продати цей тест. І так само ліки. Дякуємо вам, шановні товариства. Я ж нагадаю, що гостями нашого сьогоднішнього ефіру були кандидат медичних наук, доцент кафедри інфекційних хвороб та імунології НМАПу імені Шубок, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації дитячої імунології Юрій Степановський та лікар-педіатр приватної клініки Віталій Філончук. Друзі, ми сьогодні прощаємося з вами, але завтра ми також чекаємо в цій студії на вас, аби знову ж таки розказати вам, як жити, не хворіти.